сторони філармонійної, як я керівник філармонії, то я скажу, що для філармонії це буде експериментальний такий захід, який ми, я думаю, робимо вперше, але в нього повинно бути майбутнє з продовженням. Зокрема, 26 числа відбудеться концерт камерного оркестру імені Дмитра Чорумова спільно з колективом «Чоловічна бенд». От зараз присутній хедлайнер, фронтмен цього колективу, талановитий музикант, артист, виконавець Артем Кара. Я думаю, що ми будемо сьогодні так інтерактивно спілкуватися. Борис Тристанов присутній, поважна людина, яка досить цікаві, гарні речі робить. Я думаю, також, пан Борисе, буде у вас слово однозначно. І сьогодні гость Константин Лукінюк, ну, я думаю, що Артем його представить вже більше, який також буде дотичний, доєднується до програми. Ну, сама програма, це я вже анонсував, це мікс, це експеримент, який ми вже це бачимо, вже це розуміємо, що він має право на життя, і він буде поєднувати в собі різні стилі, як і класичний, камерний, ну так, з погляду людей, які представляють, що таке камерний оркестр, так і електронна акустична музика, яку буде, про яку буде говорити Артем. Так, Артем? Так, так. І в цьому заході, звісно, що будуть приєднуватися інші підзаходи. Я не думаю, також питання чи розповість вже, що буде. Тому що ми не одним концертом обмежуємося, є досить цікаві речі, які будуть носити і характер благодійний, тому що ми спрямовані як і на дарування позитивних емоцій, які будуть проходити через слух, так і благодійність певну, яка повинна бути в цій справі. І ми робимо гарні справи, і ми хочемо долучатися до максимально гарних, позитивних проєктів, які в нас відбуваються.